Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про соціальну допомогу при народженні дитини. Гостем нашої студії є народний депутат України Павло Розенко. Вітаю вас, пане Павло, у нашій студії. Отже, уряд пропонує встановити єдиний розмір допомоги при народженні дитини. Це має бути 41 тисяча з хвостиком гривнів. Наскільки мені відомо, ініціатива вашої фракції зовсім інша. В чому, власне, вони полягають? Фракція «Удару» саме. Ну, я розумію, зараз стан уряду, економіка України переживає не найкращі часи, і уряд звернувся до Верховної Ради України провести секвестр бюджету на 2014 рік, і одним із заходів щодо економії коштів державного бюджету України, так як бюджет не має достатніх коштів, щоб виконати всі соціальні зобов'язання, якраз було і зменшення розміру допомоги при народженні дитини. Це стосується у людей, у яких народжується друга дитина, третя дитина та наступні діти. Тому що для першої дитини розмір допомоги навіть трошки зростає там на декілька тисяч гривень. Тобто люди, які народжують другу, третю дитину, безумовно, трохи втрачають. Свого боку, причому втрачає суттєво, я можу навести показники. До сьогодні це було 70,5 тисяч, за третю дитину близько 141 тисячі. Так, так. І це, безумовно, дуже важке було рішення для всіх народних депутатів, але більшість Верховної Ради це рішення підтримала. Але тим не менше, ми говоримо про те, що зараз у уряду є час і є можливості, і Верховна Рада України дає всім, думаю, що всю підтримку уряду для того, щоб все-таки короткий термін провести необхідні реформи, щоб економіка запрацювала, щоб у держави з'явився додатковий ресурс, і тому фракція «Удар» запропонувала, щоб цей додатковий ресурс, який все-таки ми знайдемо протягом от останнього півріччя, ми з нового 2015 року повернули в інвестицію в сім'ю, в інвестицію дітей, в інвестицію фактично нашого майбутнього. Ми запропонували, щоб, як би не було важко, але відновити диференціацію розмірів допомоги на другу і третю дитину, і запропонували встановити чіткі нормативи, що на першу дитину ми пропонуємо підняти допомогу при народженні дитини до 45 тисяч. Це мається на увазі з 2015 року? З 2015 року. Тому що, ну, зараз очевидно говорити про те, що зараз от і негайно, це був би популізм, це було б економічно невиправдане. Але ми пропонували 45 тисяч на першу дитину, 60 на другу дитину і на третю дитину і більше 80 тисяч гривень. Тобто, так, це ще не повернення повне програми, але принаймні це крок. Це крок на все-таки на стимулювання народжування дітей України, тому що, ну, ми політики, ми не повинні жити сьогодення. Ми повинні все-таки думати про перспективу, в першу чергу, перспективу демографічного розвитку нашої держави. От ви кажете стосовно повернення, так? Але от із початком цього року, загалом «Удар», ваша фракція заявляла про те, що ситуація із виплатами допомоги при народженні дитини суттєво ускладнилася і стала критичною. Вона майже не виплачувалася, ці кошти. Безумовно. І уряд стояв перед, я так розумію, дилемою. Або просто не платити людям абстрактні цифри, великі цифри, які зафіксовані законом, або, можливо, краще тимчасово цю понизити суму планку. Понизити планку, але сплачувати тепер в повному обсязі і вчасно. Я ж кажу, я розумію логіку уряду, але все-таки уряд повинен показувати перспективу. Що, і ми повинні, як політики, чітко сказати, що це захід антикризовий. Цей захід тимчасовий. Коли будуть з'являтися кошти, ми будемо їх спрямовувати на підтримку родин. Ми будемо підтримувати ці кошти спрямовувати на підтримку дитини. Тому я вважаю, що отаку перспективу ми як політики повинні показувати. Ну, принаймні, такий тимчасовий захід, на вашу думку, власне, як він вплине на рівень народжуваності? Ну, я сподіваюся, не дуже за короткий час вплине на народжуваність, адже, в принципі, цифра 42 тисячі гривень, вона є досить високою, але, безумовно,
якщо ця ситуація буде затягуватися з вирішенням цього питання, можливо, дуже суттєво вплив на народжуваність, адже матеріальне становище сім'ї якраз грає ключову роль при плануванні родини, при народженні дитини. Це ключовий фактор. І я просто хочу сказати, може згадати трошки історію, ця програма суттєвого підвищення допомоги при народженні дитини перша була започаткована в 2005 році. Тоді різко була збільшена допомога з 1000 гривень до 8,5 тисячі гривень. Протягом останніх оцих от 9 років ця допомога постійно збільшувалась. Як ми побачили це на зміни чисельності сімей в Україні? Якщо в 2005 році у нас не було жодної області, де народжуваність перевищувала б смертність, у нас всюди смертність перевищувала народжуваність, то сьогодні, через 9 років, ми вже маємо сьогодні 5 областей, де народжуваність у нас перевищує смертність. Тобто ми побачили реально ефективність цієї програми, коли вкладаючи от реальний ресурс народження дитини, ми отримуємо і зміни в демографічній ситуації в країні. Ну і, власне, ви кажете, для того, щоб з наступного 2015 року розпочати, скажімо так, підвищувати рівень соціальної допомоги, потрібні додаткові ресурси, власне, за рахунок чого? Я думаю, що всі сьогодні від уряду, окрім того, економії бюджетних коштів, ми чекаємо від нього, від уряду справжніх реформ. Мені здається, що уряд трошки з цим запізнюється, адже ми повинні використати потенціал великий, який зараз накопичений після там після Майдану, після останніх подій. Люди хочуть, люди можуть працювати. Тепер дати їм треба можливість. Тому, безумовно, є можливості ще для додаткової економії ресурсу. У нас у фракції «Удар» була дуже жорстка розмова з прем'єр-міністром України, і ми наполягаємо на проведенні системної адміністративної реформи. Тому що те, що уряд говорить про те, що можна зекономити, ну, звільнивши 10% чиновників, на нашу точку зору це недостатньо. Ми повинні говорити про системне рішення, що у нас є половина міністерств, державних органів різноманітної влади, держкомітетів, агентств, інспекцій, які, в принципі, немає в жодній країні світу, які не потрібні сьогодні нашому суспільству. Їх треба просто радикально скоротити. І на цей непопулярний, можливо, для бюрократів крок ми чекаємо різкої, ну, от, рішучих дій з боку уряду. Тобто перша адміністративна реформа. І друге, щоб отримати додатковий ресурс від економіки, уряд повинен піти на дуже серйозну економічну реформу. В першу чергу щодо спрощення умов ведення бізнесу України. Позбавити бізнес додаткових перевірок, регуляторного впливу, позбавити бізнес платити багатотисячні хабарі, позбавити Україну від корупції. От в цих двох напрямках, я думаю, що лежить основний ключ для поповнення бюджету і, як наслідок, відновлення соціальних програм, в тому числі на при народженні дитини. Ну а чи розглядається питання спрощення того ж самого механізму при отриманні відповідної довідки ЖЕКу для того, щоб, скажімо так, зібрати всі необхідні документи для оформлення саме допомоги при народженні дитини? Сьогодні допомога при народженні дитини, якщо брати от чинну нормативну правову базу, вона в принципі сьогодні є досить мінімізована. Там потрібно для того, щоб оформити допомогу, буквально декілька довідок. І все, більше нічого. Але насправді ми бачимо трошки іншу картину. Що чиновники на різних рівнях намагаються або затягнути процес видачі цієї допомоги, або навіть на штучних підставах іноді відмовляють в наданні такої допомоги вчасної. Це знов-таки пояснюється з тим, що просто в державі немає ресурсу, і бюрократи на кожному рівні намагаються створити якісь такі перепони. Тому штучні. Я сподіваюся, що, ну, скажімо так, нинішня уряд вдасться, скажімо так, уникнути помилок попередньої влади, коли ми мали справді проблеми з тим, що вчасно не виплачувалась допомога і вчасно вона оформляти. От хто має контролювати цей процес, власне, в державі? Ну, це вертикаль, безумовно, влади. Тому що
всі довідки і всі ці допомоги видаються і оформлюються в управліннях соціального захисту населення відповідних обласних державних адміністрацій. І ми повинні знати про те, ми маємо такі факти затримання цих допомог, і тому уряд має дуже рішуче на них реагувати. Тому що, да, є непопулярні заходи, є зменшення рівня допомоги, але ці, ну, ця допомога має дуже швидко оформлюватися. Щоб уряд не набирав на себе негатив, перше, як з одного боку зменшення допомоги, з іншого боку, щоб бюрократичний апарат не працював знов-таки проти самого ж уряду, самої влади. Ну, чи є у вас інформація, чи почалися, власне, вже ці виплати з початком року? Значить, зараз проблема трошки не така гостра. Уряд все-таки намагається в повному обсязі отримувати допомоги. Хоча і важко з цим зараз уряду справитись, але наскільки я знаю, що влада чекає додаткового ресурсу надходження до економіки України. Як ви знаєте, йдуть переговори з Міжнародним валютним фондом, з окремими державами світу, які вирішили підтримати Україну в цей непростий для економіки України час. Тому ці переговори результативні, і я сподіваюся, що частину цього ресурсу, який отримує уряд від залучення зовнішніх коштів, буде спрямована на вчасну і в повному обсязі виплат, в тому числі в соціальній сфері. А, власне, що робити із тими сім'ями, які вже отримували допомогу у великому об'ємі? Значить, вони її будуть отримувати до кінця, чи переглядається так, також так, цей розмір? Так, ні в якому разі не переглядається. Треба чітко розуміти про те, що закон зворотньої сили немає. І всі люди, які будуть оформлювати цю допомогу, наскільки я пам'ятаю, до 1 липня 2014 року, будуть її оформлювати в старих розмірах. Цей закон набирає чинності щодо нових розмірів допомоги вже з того часу, і таким чином уже діти, які народяться після цього терміну. Ви маєте на увазі після липня? Да, вже будуть отримувати допомогу в нових розмірах. Але я сподіваюся, що, знов-таки кажу, якщо підтримується законопроект удару, це буде невеличкий перехідний період півроку, і ми будемо намагатися все-таки підвищення соціальних гарантій для сімей з дітей. З дітей хоча б з 1 січня 2015 року. Пане Павле, а от якщо ми знаємо, що власне бюджет порожній, і чи реально буде виплатити ті суми сім'ям, закладені ще раніше? Ну, я думаю, що це просто святий обов'язок уряду. Це таки знайти ці гроші. Знайти ці кошти. І пріоритетом для будь-якої діяльності має стати все-таки підтримка родини. Підтримка людей, які, скажімо так, народжують дітей, або людей, які, ну, не здатні самі себе працевлаштувати. Тому соціальні статті в державному бюджеті України є захищеними, і фінансування саме соціальних статей є першочерговим для діяльності уряду. Тому я сподіваюся на те, що уряд не допустить ні затримок з виплатою допомог при народженні дитини, зарплат, пенсії, але уряд і не допустить зволікання з оформленням цих допомог. І всі ці факти щодо затягувань надання цієї допомоги будуть оперативно вирішуватися, і люди, ну, відчують про те, що, ну, власне, держава про них дбає. Ну, і насамкінець, яка, власне, перспектива з вашим законопроектом? В якому стані він зараз перебуває? Перспектива, ми зареєстрували цей законопроект буквально тиждень тому. Зараз буде розгляд законопроекту у фракціях і групах, і комітетах Верховної Ради України. Ми хотілися, ми сподіваємось, щоб ухвалити цей законопроект до початку бюджетного процесу, тобто до 1 липня 2014 року він мав бути схвалений. Позитивні є відгуки на законопроект. Безумовно, уряду важко буде його виконати, але ми будемо шукати компроміс все-таки з урядом, з Кабінетом міністрів України, щоб за рахунок, знов-таки кажу, адміністративної реформи, за рахунок скорочення числа чиновників, за рахунок все-таки розкрутки і
підйому економіки України, знайти додаткові кошти, пустити їх на підтримку як сімей з дітьми, так і пенсіонерів, а також працівників бюджетної сфери через там підвищення їм заробітних плат. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що у нашій студії був народний депутат України Павло Розенко. Залишайтеся і далі з нами. До зустрічі.